Oh, let me fly, just let me fly, well, let me fly to Mount Zion, hallelujah, hallelujah. Снимаешь? Так, ми в аеропорту Пекіна. Китайский аэропорт. Все пусто. Китайський аеропорт. Я не знаю, чи чути на фоні, але грає Шопен. І тут ось зараз грає класика взагалі. Один раз пару таких акордів. Скільки тут кілометрів в цьому аеропорту, ми не маємо жодного уявлення, тому що його обійти весь неможливо. Тут є такі класні автоматики, щоб пити воду. Питна вода можна вибрати з 3 різних температур. Холодна, тепла і гаряча. Ми пили зараз. Товариш набирає навіть в термос кип'ятку. Це кип'яток тут навіть можна набрати, уявляєш? В термос прям набирає. Наш перший візит в контору, яка нас наймає на роботу. Це була кава. Нам принесли каву і мені теж, хоча я просив чай, принесли каву. Якесь там печиво і так далі. Но головне, за чого я хотів зняти, це вид з вікна. Ми на 16-му поверсі. Оце місто Ханчжоу. Машин досить мало. Враховуючи, що зараз, в принципі, час пік навіть. Година. Котра зараз година точно? 10 десь. 5, але 10, Саша казав. О, тут є якась річечка. Я так розумію, в ній ніхто не купається. Будинки забудовано, досить все густо. От, машин небагато, але вдалині от можна бачити, я не знаю, чи це туман такий. В принципі, в погоді було написано, що легкий туман сьогодні, чи це смог взагалі. От, ну і отам от все теж густо забудовано. Тут можна почути, наскільки голосно всі говорять. Їх всіх багато і вони всі страшенно кричать. Ми один одного ледве чуємо. От. Це ми тут їмо. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there, a everywhere. Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. Армия маленьких спиногрызов идет и машет нам ручкой. Hello, teacher. Тітя, Тітя, hello, тітя. О. Я пытался объяснить детям, что такое вальс, что такое марш. Они и так знают, что такое марш. Я думаю, почему они так под вальс плохо танцуют, а маршируют классно? Ну, понятно. Каждую переменку стараются. Всегда был готов. Always be ready, всегда готов. Що значить в перекладі? Це от діти комунізму або якось так. У них навіть очі китайські дивляться скульптури. Вот наш Любомирчик. Там в другому колі на першому поверсі уроки з першим класом. Це 7 років, які взагалі В цьому нічого крилі? Так, з того боку на першому поверсі. Перший клас це ті, що взагалі нічого по-англійськи не розуміють і просто тупо повторюють все, що ти їм не скажи, вони все будуть повторювати. Навіть я думав, вони хоч знають, що таке my name is так-то, так-то. Я їм сказав сьогодні my name is Лю. Ну, Лю це вони мене так називають в Любомир, я навіть не намагаюся їм сказати. Вони запам'ятають Лю більш-менш. Сьогодні я їм сказав my name is Лю, вони мені відповіли hello, my name is Лю. Отак от буває. От такі діти. Така китайська логіка. Китайська логіка теж.
Парк в Уші, це 50 кілометрів, в Усі, да. Це 50 кілометрів від нашої школи. В школі ми дізнались 1800 учнів. Оце от наші всі автобуси. Приїхала вся школа на раз. Оце от все, це все одна школа наша. І там ще далі. Це тільки початково, тут старших дітей нема. Тут всі до 1800 учнів. Ага. Більше 1000. От, і от це їх тут коротше, армія ціла з оцих от малих. Там далі ще один, це не останній ряд автобусів, за ним там ще далі ще один ряд автобусів. І це наш автобус номер 34. Всього ми бачили найбільшу цифру, вон там можна побачити, там ще ряд автобусів далі стоїть. І там теж та сама армія. От, а всього ми бачили номер 42, ну я не знаю, може ще є, може ні. А, і автобуси, до речі, ще продовжують заїжджати, ще не всі з автобусів заїхали навіть. От, парк, звичайно, природа, тут описати, це треба просто побачити. Пальми. Я тут Саші кажу, що я в жаху просто від такої думки, що ми могли б взагалі сюди не поїхати. Це при тому, що я ще навіть не знаю, де я буду працювати. Отак от. Але в цілому от ви можете подивитись на оцю армію маленьких карапузів, спиногризів, як Саша каже. До речі, ми навіть не знаємо, чи ми повинні за ними слідкувати, чи ні. Ми так якось ідемо, то американці тут з нами йдуть, вони теж вештаються, тиняються туди-сюди. Але все організовано, у кожного тут є от таблички, от бачите, в жовтих жилетках стоять дівчата, у них на табличці номер автобуса, який клас звідки. І таким чином вони знаходять роботу. Це ми все йдемо і звідусіль малі китайці. А там величезне далі озеро, ну тут не видно, я потім можу знімати. Hello. Китайські качелі мають бути насправді міцними, щоб витримати таке. Не знаю, що їх роблять, але вони дуже міцні, очевидно. І далі продовжується те саме, а тут вже стоїть черга. Наступна. Тут у дітей так якби обід. Оце їм привезли вантажною машиною. Дітей тут годують вантажними машинами. Покажи. Дітей годують вантажними машинами. Ну, трошки хтось б'ється, хтось штовхається, але в цілому це все ми... Трошки наш пускають. Вони всі сидять і мають тут типу ланчі. Оце все, це тільки наша школа, тут нікого нема чужого. І ми в центрі оцього всього. От в жовтих майках оце так якби організатори. Так, тут вже якась бійка починається, це вже їх сварять. От їх насварять, вони відразу швиденько, але тільки китайці, американці вони всерйоз не сприймають, і нас, судячи з усього, теж, бо ми на них не кричимо. Принаймні не кричимо і по-китайськи не говоримо, вони собі кричать, галдять. Це от черга за обідом, я так розумію. А, до речі, ланч вони їдять всяку гидоту. Ми думали, вони щось їдять, чіпси, такі жувачки і все. От. Ну і послухайте пару секунд просто оцей весь звук. Отак от виглядають китайські масштаби. Оце все частина дітей з нашої ж частини, бо інша частина або в храмі, або вже пішли туди наверх до Будди. А вот Будда, там Будда и еще два его охранника. Ще два якісь менші Будди, ми не знаємо, Да. що це. Внутри там есть тоже Будда. Мы сфотографировались вместе с ним, сделали так же, как он. Хай. Ніхао. Нихао. Вот. Внутри есть также колокол. І це, враховуючи, що це масштаб провінційного містечка, це не центр ніякий навіть туристичний, це так, провінція. До цього Будди. Оце він і дві маленькі, це як дівчата, як дівчина, а то друге не знати що. Ну от масштаб його порівняно з фігурками людськими і з Сашею. Саша все ходить, фотографує. Тут такий є фонтан. А це видно, власне кажучи, попереднє відео ми з того храму, що справа робили. А це от вся долина, я на горі стою. Навколо якісь такі гори, але невеличкі. Я стою на горі, а там от всі знаходяться. А тут маленька армія піднімається. І всі кажуть одне і те саме. От так от.
В китайському парку китайську мандаринку. Вона Вона хоч і зелена. зелена? Дуже солодка. Всередині. Саша її зараз дуже смачно. акуратно почистить. У нас, на жаль, тільки одна помита, ми тут не ризикуємо не мити їсти. У нас мандарин повний кульок, але мита тільки одна, і тому ми її зараз по-братськи розділимо. От, а це наш так якби ланч. Гарно? Гарно, дуже гарно. А цей ланч проходить за таким от пейзажем. Ми тут сидимо на лавочці і їм. Я з'їм, дай сюди. А позаду нас от Будда з своїми якимись прислужниками. Оце ланч, я б завжди так їв. Саша хоче випробувати, яка вода в озері Тайху на смак. О боже! Зачем я сюди пішла? Ти під ноги дивися, не в камеру. 他们都喜欢挑战。你敢不敢？哎，yes，耶！ 好险啊，这个。 Може ти попробуєш? Ні. Мир буде бігти. Смертельний номер! 又来一趟了，这又有鸡叫。 Любомир! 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 Класс! 来，这些小朋友不要挡着。 Ура! Ну как впечатление? Руки трусять. Ну там насправді не глибоко, але ноги можна замочити, а потім ще півдня ходити з мокрими кросовками. Ну, не дуже замочив? хочеться. Не замочив? Ні, в мене майже от, Майже. тільки дно трошки сухо. Я встиг. Молодец. Ну! We'll do it! Саша тренується гасити пожежу. Ура! Ми врятовані. Це на території школи.
У нас сонечко. Сонечко, Саша хоче прилягти трошки, загоріти. Ми тільки що подумали, що це ж сьогодні 25 жовтня, це майже листопад. А на вулиці сонечко, дерева зелені. От всюди тепло, водичка тут можна. Ну, купатись тут не будеш, це якийсь такий декоративний більше басейн. От. А ми тут. А там от стадіон. Там діти, у них така є, як це сказати, норма, вони виходять з їдальні завжди і проходять коло по стадіону. От. Ось такі столики, нікого нема, тільки ми вдвох. Решта всі 1,5 мільярда десь в іншому місці, от і добре. Релаксуй. Ага. Ага, ми знаходимося на щось таке типу ринок біля супермаркета. Зараз Тут є ціла така довга вуличка, де все продають, все що хочеш, і готують тут же. Ми от зараз замовили отакий суп зараз. Вони прямо тут готують його. Тут же накладають, ти можеш вибрати різні інгредієнти. І от прямо тут раз-два, так це все готується. От це на якихось газових горілках воно все горить. 没有文化点的吧？ Ця вулиця така довжеленька, тут є багато всього. Ми замовили собі один суп, 10 юанів коштує. Оцей, покажи. Ми замовили оцей, але чи нам його саме принесуть чи ні, ми точно не знаємо. Ну, готується не знаю скільки часу. І потім цей китаєць розносить це все. Отак от. Вот я сижу, боюсь пошевелиться, потому что шаг влево, шаг вправо, везде грязь, полнейшая антисанитария. Вот, правда, там видели ложки лежат, как бы миска на самом полу, ходят все вокруг них. Вот, но мы думали, что их нужно брать, оказывается нет. Тут все предусмотрено, есть запакованные палочки. Правда, не знаем, который раз они запакованы. Вот. Одні й ті ж не миючись. Вот покажи пол. Да, отак от це все виглядає зверху. Тут під нашим, там тему воно не знімає. Вот рядом сидит девушка, покажи девушку. Покажи, Кадру. покажи девушку. Рядом сидит девушка, да, ест суп с таким аппетитом. Ест, потом сплюнет нам. Ест, опять сплюнет. И вот такая образуется такая грязь. Ми зараз їдемо в трьохколісному електричному таксі. Он трехколесный. Да, трьохколісне, ти що думав? Ти що думала? Ото така сама червона, як приїхала мимо нас. Оце товариш шофер, якому ми дуже сильно намагались пояснити, куди нам треба. Ничего не понимает. Нічого не... А тебе теж не видно. Отак от ми їдемо. Проїжджаємо перехрестя, невідомо за якими правилами. І принаймні я їх поки що не зрозумів. Відео знімаєш? Оце жаби такі в Китаї. Це в Ашані. Даються. От Ашан, кругом люди ходять. Я не знаю, як вони не вистрибують, вони величезні. Ну, ближче.
вбиває лампа. Але дітям це дуже цікаво, очевидно. Дітям подобається. А тут от черепахи. Ми далі в Ашані і дивимось, йдемо вздовж фруктових рядів. Тому вже звикли, ми не звертаємо уваги, але щось так подумали, що можна зняти. Вот это вот личи. На вкус как виноград. Як виноград. Вот только нужно снять эту шкурку. Але тут є ще якась ерунда така. Невідомого походження. От. От є ще такі дивні фрукти досить. Не знаю, що це таке. Ми цього так і не ризикнули пробувати. Є ще отакий якийсь дикобраз, я не знаю, що це таке. Колюче, до речі. Ну, ай, колець, я навіть не знаю, яке взяти. Ну, кажуть, що воно смердюче, але якщо його якось гарно приготувати, то щось з того начебто може вийде. Нарешті тут все то таке, що у нас є, всякі дині подібні всякі кавуни. А у нас ще продаються, але це вже зараз вже дорого, було раніше дуже дешево. Китай, торгівля – один з основних засобів, де як бідні люди виживають. І торгівля проходить дуже шумно. Отут ми можемо бачити перехрестя. Такий от у нас балаган в Китаї. Перехрестя, на якому зверніть увагу, скільки покупців. Аж жодного навколо. Жодного. От якийсь чувак один стоїть. І ми вдвох з Сашою йдемо в школу. Зато є дві машини, які дуже активно зазивають одночасно. Активно торгують. А щоб не Ну, торгують повторювати, динями. і щоб не повторювати одне і те ж, вони включають запис, який по колу повторює одне речення 300 мільйонів разів. Галя-баля-галя-баля-галя-галя-галя. І кавуни. 上架降价，西瓜8块一个，15两个，8块一个，15两个，60毛钱，60毛钱。上架降价，西瓜8块一个，15两个，8块一 Це 个。 повторюється, може, слів 5 всього. Ми не знаємо їх значення, ну щось типу 45-й відправляється, 45-й. Їду на третій полиці. Бачите? Третя, друга, там перша. Вдалині. Ось такий поїзд. А там сидячі місця. Тут багаж. Ніяких покушок немає. Тут свинюшник. І там далі свинюшник теж. Типова китайська черга. Люди йдуть не по прямій, а такою змійкою. Є черги всюди на вокзалах, спеціально побудовані такі загородження. По них прохід, а де кінець черги он там. А поліція регулює. З серйозним виглядом свистить. Поліцейський стоїть за цього. Озеро, ми думаємо, що воно Тайху. Китайці самі нічого взагалі не знають. Вони кажуть, та це якесь озеро, що воно, а ми не знаємо, нам все одно. Ху це по-китайськи озеро. Ну а Тай відповідно назва.
От, тут є гори, там ми бачили в горах величезний Будда розміром з півгори. Ну, може ми туди їдемо, ми навіть не знаємо, нам ніхто нічого не пояснює. Але нас не посадили на найкращі місця, і ми задоволені. Дивимось на ці всі пейзажі. А кому сигналять? Ой, я чую, я хитаюся трошки. Він сигналить перед поворотом, напевно, щоб там ніхто не вискочив за поворот. Ми під'їжджаємо до міста Суджоу. We are approaching station Suzhou Station. Будови, суцільні будови. Типовий міський пейзаж у вигляді підйомних кранів.
my ear, red, a drop of what the sun. Me and name, I call myself, far along way to run. So I need a body air, not another water. Deep and deep is dead and breath, then you bring us back to dawn. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do, sol, la. It's all that I can give to you. Life is more than just a game for two. Two will not make it. Take my hand, please don't break it. Love is made for me and you. Love is made for me and you.
下次再见。 Io negli occhi tuoi vedo il mio domani, cieli e terre che non perderemo più. E se tu lo